Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.